Спочатку лютого через скарги про ймовірний витік газу підприємство «Криворіжгаз» відключило у місті від газопостачання понад 60 внутрішньобудинкових газорозподільчих систем. За кожним повідомленням було здійснено виїзд аварійно-диспетчерської служби, якими було встановлено, що причиною витоку газу на крані є зламаний хвостовик або тріщина корпуса крану. Відповідно до правил безпеки систем газопостачання, за даними фактами та за даними адресами, було встановлено інвентарні заглушки та охоронні пломби і припинено газопостачання на 66 газових стояків. Понад два тижні без газу і мешканці 10 квартир одного з під'їздів п'ятиповерхівки по вулиці Віталія Матусевича. У нас у всіх маленькі дітки, во-первых, стало неудобно готовить. То ми поодалживали маленькі пліточки, комфорочки. Ну на ній, щоб ви розуміли, чайник кип'ятиться 40 хвилин. Люди у розпачі. Кажуть, найбільше їх обурює те, що у під'їзді та у квартирах жодних проблем з газопостачанням не було. Тож до служби, як стверджують, ніхто не звертався. Натомість газ відключили. До того ж, без попереджень. Там нужно было хотя бы поставить в известность, когда это будет производиться, что возможно будет отключение. Во-вторых, должен был хотя бы составиться какой-то акт. Я считаю, что это незаконные действия. Я считаю, что это вообще шахрайские дії. То есть так не делается. В час дня я выходила, у нас никакой утечки не было. В 14-16 я уже вернулась, уже у меня была фотография, которая висела с объявлением о том, что у нас уже перекрыто. За час не могло ничего случиться. У Криворіжгазі звинувачення від людей заперечують. Кажуть, без попередження відключити газ не могли. Споживачів було інформовано про причину припинення газопостачання шляхом розміщення оголошення з контактними телефонами, а також режимом роботи клієнтського простору 104UA з питання укладання договору на виконання робіт по заміні даного крану. В зв'язку з тим, що даний кран не перебуває на балансовому обліку товариства, і здійснити його заміну за кошти товариства ми не можемо. Ні про оплату за рахунок мешканців, ні про договір з підприємством в оголошенні мова не йшла. Апелюють обурені жителі будинку. Тож пояснити відповідальність сторін мають саме умови угоди, кажуть на це юристи. Обов'язково до такого договору додається акт. Акт балансової належності та експлуатаційної відповідальності. В цьому акті визначається конкретно схематично, де починається відповідальність оператора газорозподільної мережі, а де починається відповідальність власника будинку або співвласників такого будинку. Відповідно, обслуговування газорозподільної мережі здійснює виключно оператор. Тобто власники не мають права самостійно здійснювати якісь поточні ремонтні роботи і тому подібне. Днями заручники газової проблеми звернулися до клієнтського простору 104UA. Кажуть, результат їх шокував. Когда я пришла на 104, мне сразу девочка сказала так, полушепотом она мне говорила, что значит, вы обязаны за свои деньги пройти сначала по соседям, собрать нужную сумму. Нужная сумма это была 2372 гривны. Но когда я попросила соответствующий документ, то мне сказали, опять же таки полушепотом, в руки мы этого документа не даем. Мы вам предоставим документ лишь тогда, когда вы придете с денежкой. Мы тогда составляем при вас смету. Через день приходит мастер с краном. Газ, в общем, проводит. И тогда только через неделю они в письменном виде мне предоставляют документ о том, что газ был подключен, и уже там сумма будет наша указана, которую мы сдали. Ну, в общем, все официально будет только через неделю. Мешканці сусіднього будинку на Матусевича без газу з 9 березня. Кажуть, залишились без газопостачання, не маючи боргів за блакитне паливо. Вони з ЖЕКом говорять, ЖЕКом треба заключити договор. ЖЕК говорить, та пішли не бігати. Причому тут ЖЕК до Горгаз. Говорять, що розбалансування йде до під'їзду, це Горгаз відповідає, а далі кран відповідає управляюча компанія. Поки люди бідкаються, надавачі послуг сперечаються. В керуючій компанії пояснюють, для підприємств управителів закон України забороняє будь-які дії втручання у вибухонебезпечну газопостачальну сферу. Нашого товариства «Сіті Сервіс» згідно всіх нормативних актів в Україні виконуємо свої послуги. Згідно рішення міськвиконкому 176 від 12 квітня 2017 року,
просторами тарифів для послуг мешканців, які обслуговуються нашим підприємством. В цих послугах нема жодного слова про те, що ми маємо право обслуговувати технічне обслуговування газових мереж. Закон залишає споживачу і право на захист, запевняють юристи. Будь-які претензії та вимоги людей до оператора газорозподільчих мереж можуть бути викладені у відповідному акті претензії. Це стосується як бездіяльності підприємства, так і тривалості відключення від газу та його наслідків. Потрібно в будь-якому випадку фіксувати звернення, складати акти претензії, для того, щоб була доказова база для подальшого звернення до суду, у випадку, якщо таке звернення буде необхідне. Станом на 25 березня у місті відновили постачання газу на 45 стояках, інформують у Криворіжгазі. Та додають, що до однієї з адрес по вулиці Матусевича мешканці поки що обмежились лише укладанням угоди. Станом на 25.03 за договором оплата не здійснена. Після здійснення оплати, заміни крана та позитивних результатів контрольного випробування на щільність газопостачання на зазначений спарений стояк із кількості 10 квартир буде відновлено. А поки ж виходить, що оплата заміни аварійних кранів тепер клопіт виключно мешканців під'їздів, бо немає крану, не буде й газу. Іван Проводов, Валерій Кожухар, Роман Кравченко, Вадим Діденко. Постфактум.